У Вінниці відкривається спортивна секція боулінгу для дітей. Зараз вже набираються групи. Займатимуться діти на базі одного із торговельно-розважальних комплексів міста. У міському спорткомітеті до такої ініціативи ставляться схвально. Тему продовжує Ольга Сольвар. У Вінниці відкрилася дитяча спортивна секція із боулінгу. Сюди приймають дітей віком від 6 до 16 років. Проект по втіленню боулінгу як виду спорту вже розпочався. Я думаю, що скоро вже тренери підуть по нашим школам запрошувати дітей в секції для того, щоб вони займались професійно цим видом спорту. Вінницьку секцію боулінгу представляє Кирило Шаманський. Секція вже відкрилась, ми чекаємо всіх бажаючих. Секція проводиться кожної суботи-воскресіння з 11 часов утра до часу дня. Діти займаються 2 повних часа, суботу і воскресіння. З ними займається інструктор, який має навики в цьому, знає, як правильно бросати стойка, правильне бросання шара. Кирило Шаманський каже, боулінг – це не просто розвага, а в першу чергу вид спорту, який дуже популярний у світі. Всеукраїнська федерація спортивного боулінгу була створена у 1999 році. У нас є федерація боулінгу України, которой мы в дальнейшем хотим примкнуть. У нас проводятся чемпионаты Украины и в мире. Это очень развитый спорт, который проводит ежегодные мероприятия и собирает очень большое количество людей. В Україні це ще не зовсім розвинутий вид спорту, але в цілому світі це серйозний вид спорту на рівні з футболом, там, бейсболом чи волейболом. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».